Бумеранг повертається. Бійці РДК та російського легіону знову прийшли до себе додому та неабияк наполохали окупантів. А дехто першим ділом взявся палити фінансову документацію. Можливо, про те, хто вкрав мільярди на оборонних спорудах. Вследствие трусливости путинских военных шакалов нам досталось много трофеев. Благодаря этому мы сможем больше вооружить наших соратников. Мы идем освобождать всю Россию, от Белгорода до Владивостока. Для этого, чтобы в Москве был поднят бело-синий-белый флаг свободы. Після Грайворона на черзі Шебекіно, що лише у кількох кілометрах від українського кордону. Вже на під'їзді містечко вітало своїх співвітчизників яскравими вогнями. Перед цим місто зазнало потужного обстрілу з реактивних систем залпового вогню. І, звісно, росіяни поспішили звинуватити Україну. От тільки невдовзі колону градів помітили і знищили легіонери. Себто і дійсно захистили цивільних на Білгородщині. Дивно, але так званих російських військових кореспондентів досі дивує, що війна завітала і до Росії. Досі звуки прильотів вони чули лише у відрядженнях до України, коли знімали репортажі на згарищах українських міст. Мой колега Олексій Гавриш, воєнкорний з фронту, а от я. На відміну від рейду до Грайворона, росіяни отямилися швидше. Хоч і плутаючи назви власних міст, але похабцем організували бодай якусь евакуацію. Це не Шемякіно, це Шебекіно. І тут идут бои. Пускай, говорящие головы узнают, что здесь не просто какая-нибудь херь. Вот здесь находятся эвакуационные автобусы и просто машина, организован блокпост. Трасса практически полупустая, многие люди из Шебекіна уже эвакуировались, но до сих пор еще находится там другая часть города. Містечко швидко спорожніло, а в Білгороді на швидкоруч облаштували взірцевий прихисток. Отямився і гауляйтер Криму Сергій Аксьонов, який не оминув можливості вислужитись і поспекулювати на дітях. До 1000 детей Крым заберет, там, без вариантов, там, помощь Белгородской области, Братскому региону окажем, тут без вопросов. Лише надвечір росіяни оговтались і почали перекидати бодай якесь підкріплення. Звісно, не так жваво, як нове м'ясо і техніку на українські фронти. Судячи з дописів РДК, на Білгородщині не бракує й тих, хто готовий долучитися до спротиву, і публікують повідомлення про бажання місцевих допомогти у спротиві. Водночас опозиційно налаштовані російські емігранти на американських та українських бронемашинах закликали російських окупантів скласти зброю та здатися в український полон. Випадки перенесення війни на територію ворога стають усе частішими. Сергій Аксьонов остаточно вплутався у внутрішньоросійські конфлікти. У день народження одного з російських воєнних злочинців Євгенія Пригожина ватажок окупаційної адміністрації Криму розтікся у компліментах. Не пошкодував солодких слів про буцімто звитяги та перемоги і вкотре поклявся у дружбі з ватажком найманців. Цікаво, що лестощі Аксьонова збіглись з відвертими погрозами Пригожину з боку іншого угрупування – Кадирівського. Головний головоріз окупованої Ічкерії Адам Ділімханов забив стрілку ватажку вагнерівців. Той заявив, що не розуміє, чим займається збіговисько Кадирова. Хватит тебе болтать, кричать, орать. Говори место, где что, когда увидимся. Как говорил Рамзан Ахматович, и мы лицом к лицу с тобой любой вопрос решим. Хватит уже. Вот за такое одно заявление во Вторую мировую войну, Великую Отечественную, сразу поставили стенки. Ты об этом
просто он прекрасно понимает, что... Аксьонов і сам залюбки спекулює Другою світовою. Лишень розстрілами погрожує російським військовим керманичам, як це було кілька місяців тому, коли його друг і колега, як сам він каже, бідкався через буцімто брак боєприпасів. Сегодня я посмотрел обращение моего коллеги и товарища Пригожина Евгения Викторовича. В нынешней ситуации тоже не могу промолчать. И не имею просто уже права морального, я вижу эмоции, которые зашкаливают у Евгения Викторовича. Поддерживаю Евгения Викторовича Пригожина, поддерживаю действия компании «Вагнер», ЧВК «Вагнер». Раніше другом і братом Аксьонов називав лише ката чеченців Кадирова. Але все змінилося, коли медійної популярності набув Пригожин і його бойовики. Тоді ж реклама ПВК «Вагнер» з'явилася в громадському транспорті Криму. А невдовзі окупаційний ватажок півострова сколотив і власне збіговисько найманців – ПВК «Конвой». Ба більше очолив його бойовик з орбіти Пригожина – Мазай, який воював в Югославії та на Мадагаскарі. Можливо, поневіряння Аксьонова між воєнними злочинцями – це бажання долучитись бодай до чийогось угрупування. Але цілком ймовірно, як раніше припускали в британській розвідці, Сергій Аксьонов просто не впевнений в спроможностях російської армії та сподівається, що від українських військових за нього вступляться групи головорізів. Втомився від тяжкої долі. Жителі Криму діляться знімками величезних тріщин на опорах незаконного мосту через Керченську протоку. Пошкодження помітні неозброєним оком. Подекуди вони тягнуться на всю висоту опори. Вочевидь, це наслідки недбалого ремонту після трощі, що сталося у жовтні минулого року, коли кілька прольотів пірнули у води протоки. Відтоді й досі окупанти забороняють рух вантажівок так званим Кримським мостом, попри відновлення полотна. Пояснюють це нібито міркуваннями безпеки. І тепер, схоже, зрозуміло, чому на незаконну переправу не допускають навіть порожні ваговози. Робіть усе, щоб не стати співучасниками злочину та не відповідати потім перед законом. Голова Меджлісу Рафат Чубаров закликав ігнорувати незаконні вибори, анонсовані окупантами на вересень в окупованих районах Запорізької та Херсонської областей. Російські окупаційні адміністрації використовують колаборантів, обіцяючи їм посади чи запрошуючи до участі у фейкових виборчих комісіях. Але вже зараз окупанти проводять незаконні переписи, щоб створити так звані списки виборців, каже голова Меджлісу, та застерігає наших співвітчизників від будь-якої участі в незаконних псевдовиборах. Я вас дуже прошу, не проявіть слабкість характеру, не давайте себе ані обманути, не давайте на себе тиснути. Це та сфера, де вони не зможуть вас жодним чином покарати. Я прошу, розповсюджуйте оце моє звернення серед тих, кому ви довіряєте, щоб інші люди просто не стали співучасниками злочину. Античну монету, викрадену у Керчі, продали на аукціоні у Цюриху за рекордні гроші. Її викарбували ще у IV столітті до нашої ери у Пантикапеї, що на місці сучасної Керчі на східному узбережжі Криму. Свого часу радянська влада поцупила її до Ермітажу, а тепер вона потрапила до приватної колекції невідомого колекціонера, який виклав рекордні для античних монет 4 мільйони 800 тисяч фунтів стерлінгів. На її аверсі зображено голову сатира, а на реверсі – грифона зі списом у пащі. Фахівці вважають, що існує всього 3 такі монети.